44-річна Ольга Шолкова працює спеціалісткою управління регіонального розвитку Рожишинської райдержадміністрації 10 років. 6 січня, каже, її попередили про звільнення. Це комфорт, з якого зараз доводиться виходити. Та страшнувато, да. Є Луцькою райдержадміністрацією скерований лист, де ми можемо знайомитися з вільними вакансіями, які є в них на даний момент згідно нової структури затвердженої. Отримала повідомлення про звільнення і Олеся Куліш. Вона теж працювала в райдержадміністрації. Часу, каже, не втрачала. Почала шукати нове робоче місце і знайшла. Працюю четвертий день наразі в міській раді. Сказали, якщо хочемо, можемо йти, але не по переводу, а по конкурсу. В Луцьку РДА, ну, певно би не пішла. Діти входять в школу і робота на місці. На початку січня працівників 16 райдержадміністрації Волині повідомлено про вивільнення з посад, розповіла Суспільному начальниця відділу облдержадміністрації Ірина Лебедюк. Чиновниця каже, згідно нового територіального адміністративного устрою України, з 1 січня на Волині 4 райони замість 16. Вивільнення працівників розпочнеться 6 лютого і триватиме до кінця березня. На сьогоднішній день всього було працівників 70, це 27 соцзахист, решта – це структурні підрозділи. В ОТГ переходить 15 чоловік, решта, надіємося, що буде працевлаштовані в адміністрації районі новій. Сьогодні надали вакантні посади, це близько 30 вакантних посад. Решта всі це будуть звільнені, відправлені на біржу. Директор обласного центру зайнятості Роман Романюк розповів, через зміну адміністративно-територіального устрою звільненню підлягає 909 осіб. Всього, станом на сьогодні, відомо, 271 особа буде вже працевлаштована. Але 552 особи ми очікуємо на сьогоднішній день, що звернуться до центрів зайнятості. І в більшості, знову ж таки, претендують на максимальний розмір допомоги по безробіттю, який на сьогоднішній день становить 9108 гривень. В управлінні Держпраці Волині уже розглядають 5 звернень щодо порушень законодавства про працю, розповіла заступниця керівника Оксана Рубльова. Наразі вже маємо звернення щодо деяких райдержадміністрацій питання вивільнення. Також є звернення по відділах освіти деяких райдержадміністрацій. Те саме питання, чи правильно вирахована заплачена заробітна плата, чи правильно їх вивільняли, чи правильно все відбувалося відповідно до законодавства. Надія Панасюк, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.